Дорогу здолає той, хто йде. Мудрий вислів взяли за спортивне кредо вихованці клубу «Тайпан». Порівняно молодий вид змішаних бойових мистецтв у прилуках набуває все більшої популярності. Вихованці клубу – близько 40 юних прилучан віком від 6 до 17 років. На карате кожен прийшов за своїм. Наймолодші – навчитися самооборони. Щоб мене ніхто не обіжав, здачі давати. Досвідчені каратисти перш за все роблять акцент на техніці тренування та вихованні особистості. Заняття дають досягнення своєї мети. Ключовим таким тезисом, якою необхідно володіти спортсменом, який займається будь-яким бойовим мистецтвом, це волею і жагою. Жагою вміння, жагою отримання знань і волею до того, що це непростий шлях. Я безпосередньо займаюся бойовими мистецтвами з 89-го року. Тобто це в 89-му році я маленький хлопчик, невеличкого зросту, прийшов займатися карате в місті Умані Черкаської області і почав безпосередньо свій шлях. Непростий шлях до опанування змішаними бойовими мистецтвами вихованці клубу «Тайпан» долають завдяки наполегливості, силі, волі. Тренуються юні спортсмени 4 рази на тиждень. Не сидять, склавши руки, і в перервах між тренуваннями. Бойову підготовку вміло поєднують з теорією. Минулими вихідними прилуцькі тайпанівці взяли участь у семінарі та склали атестацію. Екзаменував спортсменів Ігор Левицький, керівник Національної асоціації макотакай карате України, володар 5-го дану. Тренування з Шихан мрія юних каратистів. Спортсмени ловили кожне слово, намагалися наслідувати кожен рух сенсея. Більше знання про боротьбу все ж таки, бо взагалі відпрацьовуємо завжди удари. І боротьба, вона теж, звісно, понадобиться. Не тільки, що будеш бити. Тому набагато чого навчилася в цього майстра, багато чого нам пояснив, як, що, де робити і як правильно, звісно, залами робити, больові прийоми. В ході атестації юні каратисти склали іспит на Q-ступінь, ступінь навчання та методику куміте. Спортсмени відпрацювали у повну силу. Ігор Левицький відзначив ріст вихованців та велику жагу до нових перемог. Є наснага у безпосередньо діток. Вони хочуть, є такий вислів, яркі очі в них, і вони хочуть безпосередньо знань. Є вже безпосередньо спортсмени, які вже брали участь. Тобто вони вже відчули, що таке смак перемоги. І вони хочуть рухатись далі. Відзначив керівник Національної асоціації макотакай карате України і здобутки прилуцьких спортсменів. У жовтні цього року вихованці клубу «Тайпан» взяли участь у всесвітніх змаганнях зі змішаних бойових мистецтв. Юні каратисти показали гідний результат. В скарбниці їхніх нагород – срібні, бронзові медалі. Головне, чого навчилися на світових змаганнях – не боятися. Було страшно, але я розуміла, що перед супротивником не можна показувати свій страх, і це допомогло мені перемогти. А ще навчилися вірити у свою мрію. Я мрію досягти вищої ступеньки, щоб показати, на що я здатен всім, і щоб стати дуже відомим. Атестацію прилуцькі спортсмени склали успішно. Отримали з рук тренерів Шихана пояси, дипломи. Ігор Левицький подякував керівникам клубу «Тайпан» Ользі Судаковій та Володимиру Ховренку за вагомий особистий внесок у виховання молоді, за популяризацію спорту, здорового способу життя та поздоровив з відкриттям у прилуках регіонального представництва Національної асоціації макотакай карате України.